Два місяці арешту без права на заставу. Суд обрав запобіжний захід жителю Рахівського району, який збив на смерть прикордонника. Нагадаю, 16 листопада у селі Ділове на Закарпатті тютюнові контрабандисти наїхали на офіцера. Наступного дня він помер у лікарні, тож поліція затримала контрабандиста, який був за кермом. Це 34-річний житель Рахівського району. Чоловік здався сам, і за вбивство правоохоронця йому загрожує до 15 років або довічне позбавлення волі. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Магія Івана Івановича, у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Загинула молода людина, підзахисна, яку усвідомлює свої дії, які призвели до цього, визнає в цьому свою вину, готовий понести покарання. Перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбуці наголосив, що правоохоронці повинні використовувати зброю для свого захисту. Тоді злочинці розумітимуть, що у разі нападу на поліцейського їх можуть убити.